Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Сьогодні відзначають Міжнародний день людини із синдромом Дауна. О 13-й годині відбудеться відкриття художньої виставки «Сонячна весна» в бібліотеці для дорослих номер 8 на вулиці Лепкого, 6 у Тернополі. Виставка складатиметься із 28 картин 17-річної тернополянки із синдромом Дауна Лідії Олійник, повідомила голова громадської організації «Центр Бебіко» Ольга Гордієнко. Також, щоб підтримати людей із синдромом, всі охочі можуть долучитися до флешмобу «Кольорові шкарпетки». Для цього потрібно надягнути різні або просто кольорові шкарпетки. Ті, хто долучається до акції, у цей день мають зробити фото з хештегом «Lots of Socks» і викласти у соцмережах, повідомила організатор акції і голова громадської організації «Центр Бебіко» Ольга Гордієнко. Шкарпетки можна придбати у неї за 21 гривню. Виручені кошти від акції віддадуть на реалізацію проєкту «Краплинка здоров'я». Ми стартуємо акцію, яка називається «Кольорові шкарпетки» або «Lots of Socks». Саме в той день весь світ одягає кольорові шкарпетки, і перш за все, в той момент людина привертає на себе увагу, відчуваючи частково як людина з інвалідністю, тому що це дивно, якщо люди використовують їх, особливо як аксесуар, ці шкарпетки. І тим самим ми можемо, друге, це ми можемо показати свій прояв любові, поваги і взаєморозуміння до людей з синдромом Дауна, розуміючи, що це є в усьому світі, це підтримується. І цього року третє, це ми цю пару шкарпеток обмінюємо на 21 гривню. Кошти підуть на всі на організацію і проведення літнього оздоровчого табору для діток з синдромом Дауна «Краплинка здоров'я». І долучаємо до цієї акції саме табору, ми долучаємо ще 10 родин з Луганської області, міста Попасної, теж маму і дитину з інвалідністю. І в нас буде мама і дитинка відпочивати. Долучайтеся, робіть фото, виставляйте їх в соцмережах з хештегом «Lots of Socks», і нехай весь світ побачить, що файне місто є ще й містом любові, турботи і піклування про інших. Акцію «Lots of Socks» у Тернополі проводять з 2010 року. Вперше цей день у світі відзначили у 2006 році. В грудні 2011-го Генеральна асамблея ООН запропонувала відзначити цей день усім державним і міжнародним організаціям, які були згодні підвищити рівень поінформованості суспільства про синдром Дауна. І сьогодні о 13-й годині в Тернопільському прес-клубі розпочнеться прес-конференція, присвячена підсумкам 4-го благодійного віденського балу, який відбувся в Тернополі 9 березня. Під час заходу проводився аукціон, в результаті якого зібрали понад 37 тисяч гривень, повідомила співорганізатор благодійного фонду Маріана Балабан. Під час прес-конференції співорганізатори благодійного балу Маріана Балабан та Тетяна Шершун розкажуть про підсумки балу і передадуть придбані приладдя для гематологічного відділення дитячої міської лікарні. Сьогодні об 11:30 відбудеться репрезентація благодійного проєкту «Про милосердя» в Тернопільському благодійному фонді «Карітас». Цей проєкт спрямований на доставку гарячих обідів людям з інвалідністю, які проживають в Тернополі. Співзасновники проєкту – Тернопільський благодійний фонд «Карітас», а також волонтерський лідерський рух та громадське об'єднання «Файне.ua». Цей проєкт буде в собі мати доставку гарячої їди, яку будуть готувати на кухні в Карітасі для потребуючих, зокрема, людей з інвалідністю. Власне, це є такий тестовий пілотний запуск. У нас на даний момент є одна машина, яка буде возити до цих людей. А далі ми будемо вже собі дивлятися, саме яка буде логістика по Тернополі і як зробити так, щоб найшвидше доставити для великої кількості людей ці гарячі обіди. Власне, це будуть всі безкоштовні обіди і буде безкоштовна доставка. Ми також закликаємо підприємців, інших благодійників долучитися до цього проєкту, хто чи може. Може, хтось там зможе коштами долучитися, хтось продуктами, хтось транспортом. Від сьогодні учениця 11 класу Тернопільської школи номер 3 Олександра Хомишин бере участь у Міжнародному фестивалі інженерних наук і технологій iFest-2019 у Тунісі, який триватиме до 26 березня. Дівчина стала переможцем національного конкурсу відбору ICYS Україна, успішно пройшла відбірково-тренувальні збори у дистанційному та очному режимі з жовтня 2018 до лютого 2019 року. Дівчина 4 роки займається
займається у секції «Експериментальна фізика» обласного відділення Малої академії наук України. На фестивалі у Тунісі вона представить наукову роботу «Особливості ефектів поверхневого натягу на інтерфейсі «Контактна лінза – офтальмологічна рідина». Працювала над нею близько 7 місяців. Я працювала з рідинами по догляду для контактних лінз. Тобто на даний момент це є досить актуально, оскільки дуже багато людей переходять на користування контактними лінзами. Навіть в деяких випадках при певних захворюваннях контактні лінзи є обов'язковими, тобто людина не може вибирати окуляри чи контактні лінзи. Тобто при певному дискомфорті подразнюється зовнішня оболонка ока, і це може призвести до втрати зору. Таким чином, саме комфорт під час носіння контактних лінз є дуже важливим. І я досліджую, як певні фізичні характеристики, а саме поверхневий натяг цих рідин впливає на комфорт під час носіння контактних лінз. На практиці це допомогло б лікарям, наприклад, лікарям підвищити свій свою компетентність. І таким чином їхні пацієнти не страждали в зайвий раз, по суті, від цих не цілком добре підібраних розчинів для контактних лінз. iFest 2019 організовує Туніська асоціація майбутнього науки і техніки. Його проводять щороку для науковців усього світу і найперше для молоді від 14 до 24 років. За рішенням Координаційної ради міжнародних конкурсних змагань Національного центру Малої академії наук України до складу команди, яка представлятиме Україну на iFest 2019, увійшли переможці національного конкурсного відбору ICYS Україна. До української команди увійшли ще 2 учнів Малої академії наук України. Це Анастасія Кононенко та Артем Трень із Дніпропетровського відділення Малої академії наук. У фестивалі візьмуть участь близько 1000 учасників із 32 країн світу, повідомила Олександра Хомишин. І на цю годину у мене все. Ми зустрінемось з вами рівно о 8:00.